на випередки із зарплатою. Що швидше? Відтак, з початку року мінімальна заробітна плата зросла з 5 до 6 тисяч гривень. А разом із нею підскочили і ціни. На деякі товари вони підвищуються щомісяця на 6-7%, кажуть економісти. Тож, скільки потрібно заробляти, аби комфортно жити у Дніпрі? Відповідь на це питання шукаємо у містян. Скільки потрібно заробляти для комфортного життя у Дніпрі? Тут 1025-30, я думаю. Це на одну особу чи на роботу? На одну. А, ні, ну, як сказати, якщо на сім'ю, думаю, 30-40. На одного, наверное, 20 все-таки. На що більше йде коштів? От, на що більше витрачається? І чи полегшить якусь ситуацію ось ця сума, яку ви назвали, 25-30? Ну, ця сума, наверное, підрозуміє не тільки на продукти і на квартиру, але, може, на якийсь відпочинок. Типа сходить два рази в кафешку какую-то, може, місяць, ну і плюс відкладати, я думаю, так. Як вважаєте, скільки потрібно заробляти для комфортного життя у Дніпрі? 15. Тисяч гривень. А ви як вважаєте? Ну, хоча б 30 тисяч. На людину? Ну, так. Да. 1050 гривень. Це на одну? Ви достатньо для одного чоловіка. Угу. Це для комфортного саможиття чи тільки на першочергові потреби? Для позачергові. Ага. Тобто для комфортного ще більше, щоб взагалі? Ну так, да, в районі соточки, я думаю, буде достатньо. 50 тисяч гривень. Ага. Що ви зможете собі дозволити на цю суму того, чого не маєте зараз? Чи що взагалі зміниться у вашому житті з такою сумою і більше? 50-100. Ну, можна, не знаю, родственникам допомогти. Ну, хоча б 5 тисяч. Хоча б, мінімум 5 тисяч. Це мінімум, так, як от все необхідне і оплатити комунальне. Напевно, це близько 26 тисяч гривень, 25. Угу. Напевно, стільки, я вважаю. Ну, це для комфортного, ну, не для виживання. Ну, більше можливостей знайдеться, тобто там купувати більш якісну їжу, відкладати там на відпочинок, займатися в секціях, ходити або розвиватися. Для комфортної житті в Україні, в принципі, ну, мабуть, 1030, так, щоб хватало. А ти як думаєш, Віка? Ну, мабуть, так же, 20-30 це так. Це на одну особу чи це на родину? На одну. Скільки потрібно заробляти для комфортного життя у Дніпрі? 1030.